Мене звати Сімбуланду. Це Сімбуланду Ланду. Це Сікабу і Сінтяо, вони сестри. От. А ззаду простий хлопець Рома Іден. Да. Вони люблять називати наші імена, я не знаю чому. Так, сьогодні ми знову мали вести на рисові поля, але ну, як завжди. Працювати на дві, тому нас повезуть на море. В дощ. На море. Ну, а ще тому, що у нас законний вихідний. Три. Ну, один законний, два незаконних. Ну, просто працюємо, коли хочемо. Чим ви займаєтесь? Я купаю яблук. Якщо чесно, то просто вони надоїли нам. Чекай, Наташ, я не знав. Почекай. Ну, Рус, ти що ти зробив? Вони розвалились, не все нормально. Скажіть, будь ласка, чи довго ви робили ці скульптури? Я? А чого вона тільки одна? Скульптури не говорять. Я вам скажу, що натхнення – це дуже, дуже тонка річ. Вона до мене приходила протягом декількох років, але сьогодні я відчув, що я готовий. Ми прийшли в місцевий генделик. Це щось дуже схоже до нашого генделика. Ну і я сподіваюся, що ми сьогодні не отруємося. Надіюсь. Дві перші. Але що сподіваєшся? Чуєш? Смачно. Тебе послай. Чікен. Наташ. Да. Смачно. Дякую. Де мій суп? А суп я. Тут точно де восьми можна сидіти. Я вам скажу, нічого, так харчевня нормально. Як жмеренці на вокзалі. Ось це називається відпочинок. От. Номер один. Номер два і номер три. Не ловлять Wi-Fi. Мамо, привіт. Я й не знав, що в тебе є щось спа-салон в В'єтнамі. Круто, круто. Це тусовочка.
собака. Ігор, наш тобі банкомат. Мам, вийшли мені, будь ласка, трошки грошей. Я насправді жартував, я тут не працюю. Ти що, бомжуєш? Я тут п'ю. Не хватає. Просто нечесно. Ти ж татів, Наташ. Ні. Проси помовчати. Так, Наташ, прикинь, зараз канатка так відривається і ми падаємо. Я прикидаю кожен раз, Ігор. А я вам п***ю, тільки хотів сказати. А Каті... Катя без настроєння. Да. Що я вам хочу сказати? Другий день нашого вихідного, вихідних. Другий з трьох. Горі сьогодні холодно. Холодно так, що в***ку дує. Але чим нижче ми зараз спускаємося вниз по канатній дорозі, тим тепліше. І сквознячок вже більш прохолодний, не менш прохолодний. Може відкрити вікно, ти почувствуєш? Ні. Грає спокійна та мелодична музика у виконанні якогось. Тому що нормальну музику складати не може. Відділі знайшов рівновагу цього світу і придумує тільки спокійну музику. На жаль, камера не передає тих краєвидів, які ось там. Але там є дуже гарне озеро. А там краєвид на затоку, на море. А там, куди я дивлюсь зараз, може видно, там є місто. Скільки? 200 тисяч населення і росте уверх. До Ванги? Да. Мільйон 800. А мене бали жорстко. Мільйон 800. Гарні джунглі. Ось там озеро, про яке я говорив. І там гарно. Там динозаври купаються всякі. Всякі величезні. Величезні такі, величезні акули. Шестиметрові скати, там в угрі по 25 метрів. А діаметр? А діаметр десь 30. Ці островки, от якщо ви бачите, оце є і в угрі. Вони отак лежать собі, як лежали. Я майже до останнього не хотів сьогодні нікуди йти, але ж гарно. Сьогодні ми лазимо по вулицям міста. Ну, я вам скажу, що доволі прикольно. Пішли музичний магазин. Єєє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 є
Де ти вже ці шоти знайшла? Я на світнику не дивився. Знати, що я відеооператор від Бога, тому що цікаву частину вуличок міста ми прийшли, вони були легенькі, цікаві, багато магазинів, багато чого нового і дивного, але я це весь час не знімав. Чому? Тому що пішло воно все в жопу, я хочу сам це все подивитися, а не знімати. Колись на другий раз, можливо, але це не точно. Скільки можна, це тиранія, терпіти, одне й те саме, встали, сіли, встали, упор льожа віджались. Я так не можу. Що, я виключу камеру і я тобі намаляю, бамбулей дам? Що ти сказав, да? Ага. Хорошо. Так, хай знає своє місце, хай знає.
Скільки ми ходили по місту? Три години? Три години. Ще п'ять нам треба відходити. Мені здається, що я буду просто сидіти. У нас третій вихідний підряд, а Руслан поганий. Я хорош. В погану сторону. Чесно кажучи, нас вже всіх дістало відпочивати. Але слід використовувати момент. Тому що наступний вихідний у нас буде десь через півроку. Скам'яніть, не їжте собаки, котів, не їжте, вони ж наші друзі. Ігор, іди вудку роби, я вудку буду робити. Все це твоїм розміром, диви-ка. А? Ні, мені менше тоді треба. Да? Да. Вибач. А в дівчат, наприклад, ентузіазм ще більше, ніж в нас. Подивись. Офігенний у нас ентузіазм. Офігенний у нас ентузіазм. Де подиви, оце мій розмірчик, де? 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 Оцей? Оцей? Ага, а я поняв, так. Да. А ні, я ошибся, оце моя роща. Ось це? Оце от букує. Руслан не б'є дуже часто і сильно. І... Всім будеш це розказувати? Да. Всім будеш це розказувати? Не їсти! Нормальні такі шари. Спасибо, Ігор. Руслан, що ти познімаєш? Я тут познімаю все, як красиво квіти. Тому я присідаюся тут і нікуди не їхав. Що, дуже гарно. Ігор, ну ти прирожджений модель взагалі. Ну нормально. Во, Аполлон. Давай ще. Ви думаєте, я фотографував? Ну, ти відео знімав? Я відео знімав.